Тато. Чергуємося, поїздимо сюди, де слідкуємо за порядком. Тут, якщо є великі там сміття, то ми стараємося виносити, дивимося, щоб лампадків тут не було, бо все ж таки це люди живі, які ми чекаємо. А дехто приносить лампадки? Є такі випадки, ми з тим боремося. У мене дитина, коли пішов мій чоловік, мав 7 місяців. І зараз йому 3 рочки, але він вже запитує тато. Він вже стає ввечері, кличе тато. І ми приїжджаємо сюди, і він як приїжджає сюди, він знає, де його тут тато. Як би це не було сумно. І я знаю, що багато таких є батьків, жінок, мамів, сестер, які не мають взагалі ніде прийти. Процик Дмитро. З ними познайомилися ще у 2016 році, коли він служив. І я його завжди чекала. Я завжди сміялася, кажу: Діма, буде такий момент, коли я тебе буду, коли ти мене будеш чекати, а не я тебе буду чекати. А як ви познайомились? Через телефон. Він до мене подзвонив і все. Ну, а як він дізнався ваш номер? Там довга історія. Моя подружка зустрічалась з хлопцем, він поїхав також служити, і він дав Дмитру номер телефону мій, і він подзвонив до мене. Сказав, є гарна дівчина, подзвони? Так. Привіт, можна з тобою познайомитись? Та й все, слово за слово. І це бручка така, та, щоб ви одружувалися, Так, тобто ви не мінялися весь час. Чоловіка така сама? Він її не взяв. А він не взяв? Він її не взяв, він ще тоді навіть сказав, що якщо щось зробиш Сашкові хрестика. Коли йшов на фронт, Та. що якщо з мене щось станеться. Він обдумав всі за і проти, закінчив свої об'єкти. А він де працював? Він електрик у мене. І все, і він просто зранку зібрав речі, поставив мене перед фактом, і він пішов. Він мені писав, що все добре. Він мене вже готував, мені здається, до того, що не буде зв'язку. І він, мені здається, що навіть були розмови, що він мені готував, що ти будеш робити, коли мене не буде. Але я ті розмови дуже швидко скорочувала, бо я кажу, ти мені навіть таке не говори, бо я навіть таке не допускаю взагалі. Нічого такого він мені не розказував. Єдине, що от дуже страшно було тоді, що я почала питатися, який в нього позивний, яка в нього локація. Я навіть того не знала. Я кажу: Луганськ, все, я більше нічого не знала. Немає жодної інформації, просто жодної інформації. Він як до мене подзвонив в 26 березня ввечері і все. Відтоді інформації немає. Ти навіть не знаєш, ти дзвониш і ти не знаєш, що тобі сказати. Зник чоловік. Поїхала в військкомат, написала заяву, і я кажу, я навіть не знаю командира, де саме, я знаю, що він був в Яворові, а де він виїхав. Я ж навіть не знала, яка частина в Яворові. Спочатку жесть, що було. Не давали номер, потім я все рівно поїхала з жінками в Яворів, ми зробили групку. Там нам, по суті, не сказали нічого, сказали, нема тіла, значить, живий. Безвісти зниклі, чекайте, він може вийти на зв'язок, може бути в полоні. Ми почали моніторити російські телеграм-канали. Насправді це дуже складно, тому що вони там виставляють настільки тяжкі кадри, де наших катують, вбивають, знущаються над тілами. Але
знаєте, навіть якби не ті канали, багато людей би не знало насправді, де їхній рідний, чи їх рідний в полоні, чи як би це прикро і боляче не було, чи їхній рідний загиблий. Я службове розслідування дуже довго чекала, рік і місяць мені його не давали, але в службовому розслідуванні було, що втратили зв'язок з моїм чоловіком, що на одній із позицій, на якій був мій чоловік, їх почала атакувати артилерія, почали робити на них контрнаступ зі всіх можливих і неможливих снарядів. Хлопці відходили у більш безпечніші позиції і втратили так зв'язок з моїм чоловіком. У нас дуже велика проблема от з ДНК, здачею ДНК. Дуже багато тіл в моргах, які чекають, можна сказати, черги, щоб там ДНК співпало, або взяти другий зразок ДНК, щоб і люди, розумієте, той час, і люди чекають. І чекання це дуже сильно вбиває. Тобто вам сказали, якщо, не дай Боже, не виявимо тіло, то ми вам подзвонимо? Ну, так говорять, але в тому і проблема, що немає одного такого якогось органа, за який це все буде відповідати. У нас отако, наприклад, там ми мусимо їздити в частину, там дати дані, ми мусимо здати дані в координаційний у Львові, ми мусимо здати дані координаційний Київ, і немає якоїсь такої, ми мусимо дати в НІП дані, немає ніякої такої одної, що там повністю вся інформація, наприклад, ти бачиш якесь оновлення, є оновлення, а ти мусиш давати дані Міжнародному комітету Червоного Хреста, координаційний, НІП, поліція, це все мусять здавати рідні. Рідні мають шукати і рідні мають писати в ті державні структури, все мають робити рідні. Відчуття було, що ви б'єтесь головою в стіну? У мене ще до сих пір таке відчуття, якщо чесно, бо тому що спочатку ще якось там сказали, заспокойтесь, все буде добре, там можливо полон, можливість, можливий 50 на 50. А зараз кажуть, що це 70% безвісти зниклих це є мертві люди, які повернуться з часом. А хто каже? Державні органи наші. Ну, а коли приходять відео, коли у нас відбувається якийсь обмін, кожне відео переглядаєте, дивитеся з надією? Боже, то коли обмін, це щось неймовірне, якщо чесно. То я просто сідаю, все, ніхто мене не рухайте, я дивлюсь, а мені так пишуть. А ще так, навіть нам якась там фамілія про цюк, є такі схожі. То мені так, а може тут твій чоловік? Я кажу, та ні, Кажуть, знаєте, за такий великий період часу я навіть не знаю, який він. Чи він 100% похудав, але я не знаю, я не можу собі уявити, який він зараз може бути. І я як дивлюсь на тих полонених, в мене таке враження, що щось там схоже, знаєте, або може то вже шукаєш за стільки часу схожість. Але ні. І навіть кидають мені друзі, кажуть, дивись, тато Діма. Я кажу, та ні, Діма так ніколи не сміється навіть, знаєте. Ой, то це капець. А жетон був? Ні, він жетон вдома залишив також. Наприклад, коли ви шукаєте в групах полонених, то якісь особливі дані навіть... У нього є викривлення пальців на правій руці і 2 вставних зуба. І шрам в нього є десь на зап'ястку. І це все, по чому ви шукаєте? Все, що я знаю. Юрій, я знаю, він попав в полон в Попасні. Його, на жаль, судять. Макар Орест. Я неодноразово, він зовсім мені чужа людина, але від дружини ми дуже тепло спілкуємось, і він мені став надзвичайно близькою людиною. Він вважається безвісти зниклий, у нього є 2 діточок. Дружина, яка за нього бореться, не опускає руки, шукає і знайде. Я в це вірю. У нас був в полоні батько з сином, вони вже є, також чоловік також є. Син є, що отак знаю, є. Ми щиро радіємо, плачемо, бо це такі люди рідні, і ми проходимо з ними той шлях, і коли пишуть, що є, подзвонив, та що ви.
Здавалось, Боже, тиждень, місяць, як рік буде, я взагалі здурію. Але ну якось, можливо, ще тримає те, що ми тримаємося групки, з жінками одна одну підтримуємо, зустрічі, ми здибаємося періодично, от акції, ми говоримо, ми як би то не було одна одну заспокоюємо, і це продовжує так якось, продовжує нашу боротьбу за наших рідних.